Планові щеплення від вірусних інфекцій продовжують робити під час воєнного стану на Тернопільщині. Про це розповіла регіональна координаторка вакцинації Марія Павельєва. За її словами, необхідні щеплення роблять і переселенцям. Для цього їм не потрібно укладати декларації з сімейним лікарем. Наше населення, маючи паніку, страх і різні інші ризики, не отримало свого щеплення, яке би мало воно отримати своєчасно. Відповідно, ми говоримо як за дитяче населення, так і за доросле. Дитяче населення, в нас, згідно нашого національного календаря, є інфекції, які є обов'язкові. Це є туберкульоз, вірусний гепатит Б, дифтерія, паравець, кашлюк, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція. Це ті, які є обов'язкові, вони входять до нашого національного календаря, і діти зобов'язані своєчасно щепитися проти цих інфекцій. Відповідно, не забуваємо за доросле населення, яке також має бути вакциновано. Кожних 10 років має бути щеплення проти дифтерії і правця. Всі заклади охорони здоров'я отримали імунобіологічні препарати. Мова йде за рутинну вакцинацію. Ті, які є наявні, доступні, вони є безкоштовні. Також продовжують вакцинувати від ковіду. Від початку повномасштабної війни, каже Марія Павельєва, на Тернопільщині щепились понад 37 тисяч людей.